соціальний центр, і сьогодні ми приймали дітей зі садбори. Робили з ними ось такі круті повітряні кульки. Дитячі денні центри для діток створені для того, щоб дітки мали цей вільний простір, відчували себе в безпеці і з радістю навчалися, розвивалися, відпочивали, грали, веселилися. І ми дуже дякуємо всім, хто залучився до цієї праці, спонсорам. Велике вам дякую!